На запрошення командування Ізмаїльського прикордонного загону журналісти столиці Придунав'я побували в міжнародному автомобільному пункті пропуску «Табаки». Вони побачили, як працює нова система контролю на державних рубежах нашої батьківщини. Система фіксації біометричних даних є підсистемою відомчої автоматизованої системи прикордонного контролю. Уся інформація надходить, окрім відомчої бази, до національної системи біометричної верифікації та ідентифікації громадян. Наші технічні засоби дозволяють щитувати документи, які вироблені за стандартами ІКАО. Це закордонні паспорти, а також документи з чіпами. Навіть водійські права ми можемо щитувати нашими приладами. Як кажуть прикордонники, такому контролю з боку нашої держави підлягають не всі особи. Існують певні виключення. Під біометричний контроль не підпадають громадяни віком до 18 років, іноземці, як я зазначав. Потім не підпадають глави урядів, глави держав, дипломатичні представники та інші. Стаціонарні прилади зчитування біометричних даних встановлені також в міжнародних автомобільних пунктах пропуску Нові Трояни, Виноградівка, Долинські та Рені. Та це не єдині засоби, якими, як то кажуть, озброєні українські прикордонники. Що стосується переносних приладів, то вони встановлені на пунктах пропуску для залізничного сполучення – це Болград, Рені та Фрікацеї, а також морських пунктах пропуску – Ізмаїльський морський торгівельний порт, Реніський морський порт та Усть-Дунайський морський торгівельний порт. Через пункт пропуску «Табаки» в Україну і в зворотньому напрямку рухаються здебільшого громадяни Молдови, Румунії та Болгарії. Рідше росіяни, як правило, на автобусах міжнародних рейсів. Крім національної системи біометричної ідентифікації громадян, інформація надходить і до Інтерполу. Вже були випадки затримання осіб, які оголошені в міжнародний розшук. Біометричний контроль на вимогу прикордонників можуть проходити і громадяни країн, що не входять в групу ризику, в разі наявності щодо них попереджувальної інформації. У нас громадяни Молдови, наприклад, не проходять біометричний контроль. Але якщо є якась там інформація чи якісь ризики, то і громадяни Молдови можуть проходити контроль. Є певні, скажімо так, чинники, індикатори ризиків, і інспектор сам самостійно оцінює ці ризики і приймає відповідні рішення. Обстановка в міжнародному пункті пропуску «Табаки» в момент відвідування журналістів була спокійною. Пропуск дійснювався швидко і без збоїв. Загалом, з початку року біометричний контроль в зоні діяльності Ізмаїльського прикордонного загону пройшли більше 70 іноземців. Так, як кажуть правоохоронці, нова система істотно зміцнює безпеку в Україні, мінімізуючи будь-які ризики ззовні. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабія ТВ.